Люди скаржуються на вантажівки, котрі цілодобово їздять через село, возять зерно. Місцеві кажуть, від цього руйнується дорога і тріскають помешкання. Основні вимоги селян – обмеження тонажу вантажівки, зменшення швидкості, ремонт дороги. Люди ходять по нерегульованому пішохідному переході у центрі села. З обох боків стоять вантажівки, 11 фур. Легковики люди пропускають.